найдет? Нет. Ед за мной. Камерон. Это... Новину знищають, всім народам цю чудову новину знищають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Слава Богу! Хорошо, что. Ну, проходите. У Вифлеємі нині новина, пречиста діва родила сина, в яслах на сіні його поклала, пісню потеху його співала, в яслах на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала. Ми з неба злітає, ангел всі хори спаса віном, прикрасила в ясля, положила Господня сина. Сином прикрасила в ясля, положила Господня сина. Радісну пісню чути в вишині, ангели славлять Бога в вишині, бо спасіння світу згідно заповідному Господню в сині. Бо спасіння світу згідно заповідному Господню в сині. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа царя. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. До Вифлеєму пастухи йдуть, радість велику у серцях несуть. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. І ще одну ми разом всі разом. Тихая ніч, дивная ніч, все. Радість у серці
вас вітаємо з Різдвом Христова! Хай вас Бог благословить! Дякую! Проходьте! Я тут положу неправильно, я смотрю. Три! Три! Там те, що то, куна положить, попадеш. I've been also involved in a real party. Okay. But as a okay, cool. Just local public schools. How are you? Very much. Some parts are like some dogs. St. Petersburg, Mississippi. I believe in the Mississippi. In Florida? Very possible. But I saw two of those today. There's also Paris, Texas, Rome, Texas. There you go. Every Texas has, every city is in Texas somewhere. You should talk about it. Well, Odessa is well known. In Texas, Paris, Rome, Texas. Odessa is kind of somewhere on a big shopping mall. It's right on the I-10. Where was that side? I-10 or I-40. Either way, that's it. And then west. Можу вам щодо середні надо, але я слышу, що можу вам середні надо. Що я зайшов, а цього було вже зараз. Я написав так само. Я люблю вас. Хаті, по хаті. Я в цьому авторі. Ти будеш радати. Я радати все раніше, чим навіть надо. Ангінка Марія народила сина. Радуйся. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. І всі слово зодобився в тіло. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. А на цьому слові дайте здоров'я. Радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяяла. Там Христос родився, зими воплотився, як людина пеленками волими повився, як людина пеленками волими повився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають. Всім народам цю чудову новину звіщають. Він Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Від Марії рожденому хвалу честь віддаймо. Ми сьогодні прийшли до вас привітати вас з Різдвом і нагадати, що це не просто лише ще одне свято, а то, що це означає, що Христос прийшов до нас на землю ще колись давно для того, щоб спасти людей. І якраз про це йдеться наша пісня. Ми ще раз вам пропонуємо послухати ще одну пісню. Яку? Ну, нехай буде по всьому світі. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сина притрусила в ясля, положила Господнього сина. Сина притрусила в ясля, положила Господнього сина. Спасибо.
Спасибо. Дякую вам за вашу увагу. Аля, там возьмите конфеты. Давайте конфету вам. Ще одну. Ще одну, ну давайте. Давай, все. Яку? Яку скажу? Можна і дві. Пою Вифлеємі, весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І отцівське словом зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І цього разу я мав таку чудову можливість разом з своїми друзями з Харкова святкувати Різдво. Я хочу вас привітати. Христос народився! Славімо Його! Мені радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяла. Тут Христос родився, з нього покотився, як людина пеленками, бойми ховився. Як людина пеленками, бойми ховився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають. Всім народам цю чудову новину звіщаю. Ми також співаємо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвали честь віддаймо. Від Марії рожденому хвали честь віддаймо. Діва Марія сина родила, сина притрусила в яслях, положила Господня сина. Сина притрусила в яслях, положила Господня сина. Радісну пісню чули в тишині, ангели славлять Бога в вишині. Бо спасіння світу згідно заповіту у Господні в сині. Бо спасіння світу згідно заповіту у Господні в сині. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа царя. Мудреці приходять і дари приносять Господню сину. Мудреці приходять і дари приносять Господню сину. До Вифлеєму пастухи йдуть, радість велику у серцях несуть. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. На передоволі. Колядні. Сьогодні Різдво у Харкові. Це що то неповторне? Я вперше це пережив на цьому кінці України. Де ж не це було?